Доброго дня! А яка потужність у цієї колонки вашої? Доброго дня! 60 Вт пікова, 30 чесних Вт номінальної робочої потужності. А, дякую, скажіть, а це взагалі як, гучно? Цього достатньо для невеликого майданчика з власної аудиторії шанувальників. Скажіть, будь ласка, а як із звуку? Ну, ось ще можна порівняти. Гарне питання. Це професійна акустична система. Одна з найбільших особливостей системи Maximum Acoustic – це розбірливе та чітке звучання. А які динаміки тут? У цій системі два динаміки – розміром 8 дюймів та 3 дюйми. Таке поєднання динамічних головок у компактному корпусі забезпечує і необхідну потужність, і розбірливий звук. Скажіть, а скільки тримає така батарея в ній? Близько 10 годин при роботі на середньому рівні потужності та близько 4 годин при повному навантаженні, повній гучності системи. Ого, непогано. Скажіть, а чи є мікрофон в комплекті? Ви знаєте, і тут ви зараз прямо в ціль. Мікрофон вбудований в радіосистему і є бездротовий. Але також є можливість підключення додаткових мікрофонів, аудіосигналів та музичних інструментів. Ого-го-го-го! А скільки мікрофонів та інструментів можна підключити? Ну, одночасно. Одночасно ми зможемо підключити одну гітару або синтезатор чи будь-який інший музичний інструмент. Плюс один провідний мікрофон разом з гітарою та будь-який інший мультимедійний пристрій по Bluetooth. Або через лінійний вхід. Та це ж дуже кльово! О, а скажіть, а чи є регулювання каналів? Ну, звісно. Окремо регулюється гучність мультимедійного каналу, вбудованого мікрофону та додаткових інструментів. А можна там фонограми, мінусовочки запускати, ну, програвати? Звісно. Навіть радіо можна послухати. На борту цієї системи є медіаплеєр зі зчитуванням аудіофайлів з USB-накопичувачів, SD-карт, а також вбудований радіоприймач FM-діапазону, Bluetooth та додатковий лінійний вхід. Також додатковим бонусом для вас буде вбудоване світлове супроводження, яке вмикається окремою кнопкою та робить ваш виступ в темний період доби ще яскравіше. Оце да! Дуже цікаво. Скажіть, ну а як вона важка взагалі? Ну, наприклад, якщо для дівчини чи для хлопця, кому вона підійде краще? Я думаю, це зовсім не важливо, оскільки це компактна колонка, та там є ще коліщата та телескопічна ручка, як на валізах. Що взагалі не напрягались при пересуванні, вона дуже компактна та легка автономна акустична система. Ну, все-таки цікаво, для кого ця система була розроблена? Хто користується такою акустикою? Такі автономні акустичні системи розроблені для музикантів, якщо ви співаєте та граєте один, або у двох чи у трьох, на невеликих площадках, на вулиці, і вам потрібна легка компактна колонка. Також такі колонки використовуються і в побутових цілях, коли потрібна музика на природі, ну або на відпочинку з друзями.